Підлягають мобілізації, що чекає на ухилянтів, які отримали умовний термін. Загальна мобілізація в Україні триває з початку повномасштабного вторгнення, однак не всі військовозобов'язані виявляють бажання відправитись на фронт для військовозобов'язаних, які уникають військової служби передбачені покарання. Однак вони не звільняють ухилянтів від військового обов'язку. Про це заявив перший заступник голови Національної поліції України. Керівник головного слідчого управління Максим Цукірідзе в інтерв'ю цензор НЕТ, з його слів, ухилянти, які отримали покарання у вигляді умовного терміну позбавлення волі, все одно підлягають мобілізації. Коли суд виносить подібний вирок, він враховує те, що правопорушник є потенційним бійцем СУ, що впливає на спосіб відбування терміну. Однак, якщо підсудний знову порушить закон, то йому загрожує вже реальний строк залежно від запобіжного заходу. Чоловіків не звільняє від служби наявність умовного терміну до судового розслідування підозри, Цукірідзе навів як приклад випадок, коли на фронті опинився громадянин України, якого розшукували в одній з країн Балтії з підозрою про викрадення та вбивство людини. Згодом військовий повідомив, що двоє інших його співгромадян, які фігурують у справі, загинули на передовій. Після чого чоловік отримав підозру в Україні, однак без запобіжного заходу. Тому він продовжує воювати на одному з найскладніших напрямків, яке покарання для ухилянтів передбачено в новому законі раніше ми писали, що у новій редакції проєкту закону, яку вдосконалив Кабінет міністрів України та представив парламент, включено значну кількість положень. Однією з них є можливість заблокувати банківські рахунки для певних категорій чоловіків. Уряд вніс певні зміни до законопроєкту перед його поданням до Верховної Ради України. Зокрема, Кабінет міністрів виключив з переліку деякі пункти, але положення щодо блокування рахунків залишилося в ньому, воно передбачає, що чоловіки, які повинні служити в армії, але відмовилися виконувати вимоги територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, можуть стати об'єктом блокування своїх банківських рахунків, на яких розміщені їхні кошти та майно. Така процедура буде запроваджена за поданням до суду. Це право надається керівникам територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Після цього суд визначатиме подальші дії, крім того, в проєкті закону містяться інші значущі зміни, які стосуються відстрочки, призову, військово-лікарської комісії та інших питань. Нагадаємо, раніше ми писали про те, чи можуть мобілізувати до Збройних сил України чоловіків. У яких дитина має інвалідність будь-якої групи, також ми повідомляли, хто може отримати відстрочку у лютому 2024 року.